Леся Українка перемога. Довго я не хотіла коритись во сні, не хотіла її вислухати. Ті речі лагідні, знатні, чарівні, я боялась до серця сприймати. Ні, не клич мене весно, казала я їй, не чаруй і не ваб надаремно. Що мені покрасі тій веселій, ясній? В мене серце і смутне, і темне, а весна гомоніла, послухай мене, все коряття міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озивалася громом гучним, освітила огнем блискавиці. Вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним, все коряття мені, мов цариці. Хай же й темне серце твоє оживе і озветься на спій мій веселий, бо на нього озивалося все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче, не вір тій весні, та даремно вже та осторога. Вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога!